Про канали, якими росіяни ширять свої фейки та павутинні пропаганди, поговоримо з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольга зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Пані Ольга, ну от ми зараз побачили в сюжеті Анни Басової, що там продукують пропагандисти російські. От я знаю, що Нацрада з питань телебачення та радіомовлення закликала правоохоронців визнати російські телеканали «Росія-24», «РТР-Планета» і «Первий» терористичними організаціями. І ця заява була підготовлена на основі моніторингу. А які викривлення показав цей моніторинг? Розкажіть нам, будь ласка. Все те, що, до речі, щойно ви показали глядачеві у цьому сюжеті, це якраз про ідеологію російського фашизму. І вона лежить в основі їхньої терористичної інформаційної діяльності. Ми недаремно звернулися до правоохоронців із цим. Тому що тероризм – це не лише захоплення заручників, підпали, вбивства, обстріли мирних сіл і міст. Це таке пропагандистське насильство над людьми, яких намагаються позбавити можливості критично осмислити те, що вони розповідають. А ті речі, які вони транслюють, вони спрямовані якраз на залякування, на посіяння такого жаху, страху, на виправдання своїх дій. Ось ця брудна бомба, про яку щойно йшлося в сюжеті, насправді, ймовірно, вона готується якраз росіянами. Це якраз той їхній приклад перекладення на ймовірну жертву відповідальності за свої дії, які вони планують. І це ми бачимо постійно. От ми звернулися до правоохоронців, тому що ми провели спеціальний моніторинг, ми дослідили, як терористичні, на наш погляд, терористичні російські телеканали «Росія-24», «РТР», «Планета» і «Перша», я сподіваюся, що вони такими будуть визнані, як вони використовували ефіри для того, щоб виправдати те, що відбувалося у нас під час теракту у Вінниці, цього страшного вибуху в Оленівці, обстрілу мирних людей на станції в Чаплиному. Ми дослідили, як вони діяли. Вони не лише виправдовували ці дії тим, що, наприклад, в Оленівці вони знищували носіїв нацистської ідеології, якими нібито були наші азовці. Вони плуталися там трохи в показах, тому що часом вони говорили, що це самі українці це зробили, що це роблять взагалі українська влада так чинить із своїми захисниками. Мета – залякати, розслабити усіх волю і не дати продовжувати спротив. У Вінниці виправдовували цей страшний теракт також необхідністю знищення українських нацистів. І мало того, вони всі ведучі, так звані ведучі, і всі сюжети, які на цих каналах йшли, вони заохочували подібні дії надалі. Ми вважаємо, що це є складова злочину, і тому ми звернулися до правоохоронних органів, щоб вони порушили кримінальну справу за фактами діяльності, за фактами терористичних актів щодо цих каналів. А також ми хочемо, щоб ці наші матеріали лягли також у справи, коли вони будуть порушені. Ми надаємо усі докази для того. Ми впевнені, що ця дія допоможе нам вилучати цих інформаційних терористів із інформаційного простору не лише України, а усього світу, тому що вони залякують увесь світ. А, до речі, от якщо в Україні, і не тільки в Україні, визнають ці телеканали терористичними, то як це вплине взагалі і на їх роботу і в Росії, і за кордоном? Якраз це дуже допоможе, тому що, знаєте, поняття свободи слова, яким оперують ті ж самі пропагандисти, от нещодавно Сімонян, наприклад, цинічно звернулася до Маска із такою лукавою вимогою, що, мовляв, раз ви за свободу слова, то, будь ласка, розблокуйте наші акаунти у вас там в соцмережах, бо ми, мовляв, несемо свою точку зору. Їхньому цинізму межі немає. Саме тому ми, до речі, вчора я підписала лист, в якому наша Національна Рада звертається до Твіттера із проханням заблокувати ще 5 пропагандистських каналів, тому що вони вже заблокували Russia Today і Спутник.
рішенням Європейського Союзу. І в цьому теж є частина боротьби українців. І, зокрема, і нашого регулятора. Ми звертались неодноразово, ми надали докази того, що у цьому, у їхніх ефірах є якраз оця терористична інформаційна складова. І що вони погрожують смертю не лише українцям, а європейцям в тому числі. До речі, свіжий факт нещодавно був там цей жахливий діалог між ведучим Russia Today та колись популярним у нас фантастом, де ведучий Russia Today просто рекомендував топити українських дітей. Вони злякалися й самі, тому що коли у нас піднялася хвиля протесту проти цього, ми всі заявили про це, то вони подумали, що, напевно, Russia Today можуть заблокувати ще десь. А, до речі, вона ж не скрізь заблокована. Ще є вона, наприклад, там транслюється на арабський світ, на Африку. Після того, як ці канали були визнані такими, які треба заблокувати пропагандистами, які несуть ідеологію насильства, вони перейшли в соціальні мережі. Вони перейшли і зробили масу акаунтів в всіх популярних соцмережах. І сьогодні основна оця терористична діяльність відбувається там. Саме тому ми на це хочемо впливати. Ми домоглися свого часу, що в шостий пакет європейського санкцій Європейського Союзу внесені були пропагандисти. На жаль, певний час була перерва і, до речі, нещодавно президент закликав внести цих пропагандистів чергову порцію цих збоченців від пропаганди у наступний пакет, і ми цьому всіляко намагаємося сприяти. Отже, якщо, коли, точніше, ці канали будуть визнані терористами, це допоможе нам у цій активності. Тому що, знаєте, російська пропаганда, вона як таргани. Їх посипеш там дустом, вони вилазять із там з якоїсь там електричного приладу. Але це не означає, що їх не можна побороти. І, між іншим, приклади того, що пропагандисти будуть притягнуті до відповідальності, у світі є. Напевно, наш глядач про це знає, так? Напевно, можна нагадати Нюрнберзький процес, де Геббельс та його посіпаки були навіть засуджені до страти за пропагандистську діяльність, а також засуджені на великі терміни ті, хто керував нацистською пресою, хто малював антисемітські карикатури. А свіжий приклад зараз у Гаазі. Через 20 років якраз пропагандист з Африки, який закликав знищувати тутсі, зараз його знайшли і судять. Також судять редакторів тих радіо і тих медіа, які сприяли винищенню, гвалтуванню людей. І це дзвіночок. Раша, готуйся, ви наступні. Я вважаю, що це абсолютно реальна річ. Пані Ольга, ви знаєте, от в цій боротьбі, я думаю, ми маємо бути не одні. А які от країни активно співпрацюють з нами, захищаючи свій медіапростір від цієї відвертої ворожої ЗМІ? Уже, знаєте, вже 30 європейських країн з початку російської агресії заблокували трансляції Russia Today та Спутника, як я вже тут згадувала. Російські пропаганді, безперечно, найактивніше протидіють Балтійські країни, Польща показує величезний приклад. Нещодавно ми зустрічалися, до нас завітав у Національну раду посол Молдови, який розповів нам про те, що вони ухвалюють зараз закон на законодавчому рівні, закріплюють поняття дезінформації. До речі, у нас ще немає цього поняття, і я дуже сподіваюся, що в новому законі про медіа ми вже його матимемо. Тому ці країни, Естонія, Німеччина, не тільки обмежує російську пропаганду, а ще й дає змогу дивитися українське мовлення, зокрема наш марафон. Багато країн Балтії також дає таку можливість. І я хочу сказати про Францію, наприклад. Ми із нашим візаві регулятором,
Нацрадою французькою, в постійному контакті. Ми надали їм докази того, що російські пропагандисти погрожують смертю європейцям, в тому числі. Ми надали масу записів, цитат спеціальних, які дозволили французам застосувати їхній старий закон, за яким караються ті, хто не відмовляється від пропаганди насильства. І вони закрили НТВ «Мір», про що нас нещодавно повідомили. А також у Франції діє комітет Дені Дідро. Він очолюється одним з наших добрих знайомих, моїм добрим приятелем. Також він колись працював у нас, американець. Вони заснували такий комітет Дені Дідро, який активно працює з французьким урядом. Вони заявили французькому уряду, що вони недостатньо забороняють російську пропаганду. Наприклад, на супутнику Eutelsat, там, де НТВ «Мір» було заборонено, там іще десь порядка 13 пропагандистських російських каналів працює. А отже, це бізнес на крові. Вони нещодавно зібрали величезний такий мітинг, зібрали щось десяток. Пані Оля, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Ще дуже багато є тем, на які хотілося б з вами поговорити, і зробимо ми з вами це наступного разу. Дуже вам вдячні за цю змістовну, цікаву розмову. Гарного вам вечора. Це була Оля Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.